Минула доба видалась досить неспокійною для військової комендатури. Правоохоронці Селидового повідомили про те, що вони зафіксували на території міста автомобіль, який на блокпості у Карлівці викрали невідомі люди у камуфляжній формі. Військові одразу ж виїхали на пошуки злочинців. Вислали туди свою оперативну групу, вони цих людей в Селидово задержали, доставили в РОВД. І працівники міліції вже з ними проводили слідчі дії. Машину реставра, машину опечатали. Їх опросили і задержали до вияснення обстоятельств. Крім цього, було затримано чотирьох військовослужбовців, які в нетверезому стані скоїли ДТП на автомобілі марки БМВ. Після складання адмінпротоколів їх було передано командуванню військової частини. Військова комендатура обіцяє і надалі швидко реагувати на правопорушення і просить населення вчасно повідомляти про такі факти.